за кілька хвилин новенькі гірки та гойдалки захопили їхні відтепер нові власники. Охочих спробувати обновку першими було так багато, що довелося кататися всім гуртом. П'ятирічний Максим каже, приходити на майданчик буде зі старшими братиками. Сподобалось. А що найбільше? Гірка і качеля. Тобі сподобалося тут на гірці? Ага. Сподобалося. А що тобі сподобалось? А на гільці кататись. Місце для дитячого майданчика в самому центрі Зборова обрали не дарма, адже щодня сюди сходиться багато молоді та батьків з дітьми. За сприянням народного депутата Тараса Юрика сьогодні відкрили цей дитячий майданчик для наших дітей. Чому саме тут? Тому що тут місце саме, де саме більше скупчуються діти, де кожен буде мати доступ до качель і саме потішити дітей своїх. Напевно, в Тернопільській області немає такого місця, де немає потреби в дитячих майданчиках. В Зборові особливо потреба в дитячих майданчиках, оскільки нових дитячих майданчиків практично немає в місті. Тому на прохання якраз власників, батьків, ми звернули увагу на їхнє прохання і долучили всіх, хто зміг допомогти. І організували цей майданчик. В перспективі, в плані, ми хочемо цей майданчик розширити, тобто зайняти повністю всю цю територію, поставити ще лавочки для відпочинку, доставити ще додаткові конструкції, зробити таким, скажімо так, своєрідним центром відпочинку для молодих батьків та їхніх дітей. Долучилася до ініціативи і міська влада Зборова. Там зі своєї сторони пообіцяли облаштувати благоустрій біля майданчика. Самі ж містяни кажуть, такі зміни актуальні. Треба, напевно, побільше таких майданчиків, щоб всі діти були раді. У нас дітей народжується, нехай Бог допомагає всім, додає сили, і всі разом дітки будуть раділи. Будемо раділи? Будемо раділи? Так.